У студії Діана Коржук та Світлана Магас. Вітаємо. Ну і далі коротко, про що говоримо впродовж випуску. Майже місяць без газу перебувають жителі Дебиславців Матеєвецької ОТГ. Нам пообіцяли, що буквально на другий тиждень роботи будуть проводитися. Але як ми бачимо, як воно було, так воно і залишилось. У Франківську обговорили, як працюватимуть навчальні заклади з 1 вересня. Якщо батьки приведуть дітей, вони будуть на території відповідно в масках, відповідно провітрювання, температурний скринінг. У Франківську шукають інвесторів, щоб зберегти пам'ятку архітектури. Сиплеться фундамент, з фундамента піднімається вода, іде сирість. 6 сіл Матеєвецької ОТГ вже місяць без газу. Газопровід пошкодила стихія, яка прийшла тут 22 та 23 червня. Чому досі не відновили подачу блакитного палива, з'ясовувала Галина Марійчина. Жителька Дебиславців Ганна Тимофійчук зустрічає нас на порозі свого будинку. Через відсутність газу жінка змушена користуватися електричною плиткою. Каже, що газопостачання немає, але платіжки за його транспортування все одно приходять. Ця платіжка за газ, за доставку газу, хоч його нема, а доставляти мусимо платити. Платимо за доставку, хоч газу нема. І скільки висили ціну? 143 платила, а тепер прийшло 165. От як вважаєте, це справедливо, що от газу немає, а от платіжки все одно? Та куди це справедливо? Про яку справедливість можна говорити? Зручності крайно погані, бо я вже старша людина, не можу ходити нігде. Маю електричну плитку, ти так трошки щось там готую, бо й не можу, бо дуже та плитка бере світла багато, а світло також дороге. А живу лише за рахунок пенсії. У будинку матері Ганни Горль, як і в інших домогосподарствах Дебеславці, газу немає. Відколи була повінь, немає газу у нас у селі і в Дебеславцях, взагалі в цілому Запрутті. І це дуже спричиняє великі незручності, тому що люди не мають на чому зготовити їсти. Зараз сезон закруток, треба щось закрутити. І на зиму це всі люди залишаться без консервації, без нічого. Тому що печей немає, на електричній плитці багато не зготуєш. І от так як у нас мама інвалід, це треба і нагріти води, щоб помити, і щоб зварити цій жінці їсти, подати. Вона живе сама. Причина відсутності газопостачання у Дебеславцях – пошкоджений стихією у червні газопровід через річку Прут. Староста сіл Дебеславці Залуччя, Ганів та Липники Михайло Чубаньок розповідає, що вода у річці піднялася настільки, що підмила та забрала три опори, на яких трималася труба, через яку транспортували газ до цих сіл. Одна із них з купою дерев та гілок, які намило водою, видніється неподалік берега. Дві інші, припускає чоловік, забрав паводок. Пошкоджену трубу розвернула на кілька метрів та віднесла по берегу. Два тижні тому ми збирали людей. Робили такий схід селян, хоч це я знаю, що зараз в цей час карантину не можна це робити, але люди самі зібрались, висували свої, як кажуть, не побажання, а незадоволення цією ситуацією. Нам пообіцяли, що буквально на другий тиждень роботи будуть проводитися. Але як ми бачимо, як воно було, так воно і залишилось. На відновлення газопроводу в Дебеславцях потрібно близько 2 мільйонів гривень. За словами керівника Коломийського відділення Івано-Франківська газу Ігоря Корчового, ці гроші повинні знайти в обласному бюджеті. Ми провели оцінку пошкоджень, ми склали акти обстеження, ми склали кошторис на виконання таких робіт. Ми провели, тому що великі кошти, ми провели в даному випадку експертизу проекту, далі тільки за фінансуванням. Якщо будуть підписані, виділені кошти, ми створюємо договір з управління будівництва обласної державної адміністрації і приступаємо до виконання робіт. Хочу зазначити, що нашими силами Коломийської дільниці ми виконати дані роботи не можемо. І ми будемо мати даного підрядника для виконання таких робіт. Вони вже є. Галина Марійчин, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття.
Речниця Івано-Франківськ газу Галина Цап пообіцяла прокоментувати нам інформацію щодо того, кому належить магістральний газопровід, який пошкоджений, та чому жителям Мотиєвецької ОТГ проходять платіжки за транспортування газу, попри те, що газопостачання там немає. Розробити алгоритм роботи навчальних закладів Івано-Франківська з початку навчального року в умовах карантину зібралися сьогодні за круглим столом освітяни, батьки та представники місцевої влади. Про що домовились під час засідання, знає Олександра Берчак. Учасниця зустрічі, багатодітна мати Ольга Загайкевич, розповідає, що жодного позитиву у навчанні вдома для дітей немає. Страждає фізичне здоров'я дітей. Тобто це зір, це сколіотична постава, це набирання зайвої ваги, малорухомий спосіб життя. Друге – це, звичайно, психологічні аспекти, як такі, що діти повинні бути у середовищі. Діти потребують спілкування, діти потребують бачитися, рухатися, бути в гуртках, розвиватися. Тобто ми не бачимо шляхів розвитку при дистанційному навчанні. Ніщо не замінить живого спілкування з вчителем, говорить міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Тому навчальні заклади міста до 1 вересня будуть 100% готовими прийняти учнів та студентів. Ми бачимо, що хвороба дійсно є небезпечна, але вона не така страшна, як би хотілося комусь це показати. Так? Давайте говорити відверто, зараз карантину фактично його немає, тому що спілкування, кількість хворих дійсно збільшилося, але це природній процес, тому що збільшилася кількість контактів, але якогось такого вибуху, даруйте, немає. 106 освітніх закладів Івано-Франківська розпочнуть роботу 1 вересня, розповідає директор міського департаменту освіти та науки Ігор Максимчук. Проте усі вони працюватимуть в особливому режимі. Якщо батьки приведуть дітей, вони будуть на території відповідно в масках, відповідно провітрювання, температурний скринінг, миття класних приміщень, антисептики в класах і місцях загального користування. Ну і, звичайно, велика інформаційна політика спільно з батьківською громадськістю. Для забезпечення освітніх закладів миючими та дезінфікуючими засобами з міського бюджету спрямують майже 1 000 000 гривень. Олександра Берчак, Дмитро Самарський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Чи підуть діти до школи 1 вересня, залежатиме від епідеміологічної ситуації в кожному регіоні окремо, розповідає державний експерт Міністерства освіти Володимир Бужинський. Україну поділять на зони – зелену, жовту, помаранчеву та червону. І саме остання передбачає навчання лише в дистанційному варіанті. Якщо ми говоримо, в принципі, про зелений і жовтий рівні, то це відвідування закладів загальної середньої в звичайному режимі з урахуванням, зрозуміло, місцевих комісій. Помаранчеву зону, де вже по формулі буде визначено, де доволі ступінь поширюваності доволі значний, то ми говоримо там про ту ж саму так звану змішану форму здобуття освіти. Керівництво Нацполіції України вирішило посилити заходи із забезпечення публічної безпеки та порядку на території 9 областей України, в тому числі Івано-Франківської. Про це повідомила пресофіцерка Нацполіції Мар'яна Рева. Заходи передбачають перевірку документів та автомобілів. У центральних частинах обласних центрів та в громадських місцях можна буде помітити більше поліцейських нарядів. До цього процесу залучать також і нацгвардійців. Поліцейські спільно із нацгвардійцями патрулюють вулиці населених пунктів, також територію автостанцій і залізничних вокзалів. Окрім того, на в'їздах та виїздах з обласних центрів виставлені мобільні пости. Власне, правоохоронці здійснюють превентивні заходи, серед яких перевірка документів у підозрілих осіб та проведення їх поверхневого огляду. Також обстежують на наявність вибухових пристроїв транспортні засоби. Пам'ятка архітектури на вулиці Шевченка, 32, не підлягає капітальному ремонту. Зараз шукають інвесторів, щоб зберегти її. Про це нам розповів проректор з науково-педагогічної роботи та соціально-економічного розвитку Прикарпатського університету Ярослав Шинкарук. За його словами, будинок серед 6 пам'яток архітектури у Франківську, що перебувають у користуванні університету. У цьому ж будинку з 1993 року розташувалась кафедра географії педагогічного інституту. А вже з 2005 року приміщення припинили використовувати за призначенням. Про історію та майбутнє одного з найстаріших будинків Франківська. В сюжеті Ірини Андріїв.
Будинок на вулиці Шевченка, 32, побудований приблизно у 1840-х роках у стилі класицизму. Він вистояв у мармулятовій пожежі та пережив дві світові війни. Краєзнавець Іван Бондарев розповідає, що його першим власником був шкільний вчитель Преєр. В 1877-му, після його смерті, його нащадки цю кам'яницю продали місту, і тут містилися досить такі серйозні установи. На першому поверсі був штаб Ландверу, це полк краєвої оборони, а на другому поверсі – чоловіча школа. Пізніше ця школа отримала ім'я школи Чацького. Потім військові забралися, і школа повністю весь цей будинок охопила. Після Другої світової війни тут було кулінарно-торгове училище, а у 81-му році створили художньо-графічний факультет. На думку краєзнавця, у цьому будинку було б доречним створити міський музей. По буднях за будинком як комендант на громадських засадах наглядає Тетяна Кирлюк. Жінка працювала, коли у цих стінах на площі 1224 квадратних метра одночасно займалося 250 осіб. Потім пригадує, як у будинку відключили світло, газ і воду. Також у ньому було пічне опалення, а використовувати його у закладах освіти заборонено. За ці роки таких сильних, щоб я спостерігаю, щоб значних таких порушень, зрушень у тому, щоб будівля ставала в гіршому стані, немає. Але все одно вітер, вода, підземні води, оці стихії, які в нас є, вони дороблять свою справу і все одно сиплеться фундамент, з фундамента піднімається вода, іде сирість. Відповідно, воно порушує всю систему будівлі. Проректор з науково-педагогічної роботи та соціально-економічного розвитку Прикарпатського університету Ярослав Шинкарук розповідає, що першу технічну експертизу приміщення провели у 2005 році. У 2014-му була повторна. За її висновком, підвали і покрівля у незадовільному стані. Сходи, підлога та стіни аварійні. Каже, що сьогодні приміщень для навчання студентів не бракує, але якщо знайдуть інвестора, який погодиться дати гроші на ремонт будівлі із збереженням пам'ятки архітектури, тут могли б влаштувати, до прикладу, будинок науки. У цілому є 9,5 сотих землі, і з них 2,5 мають спеціальні обмеження, тому що там проходить каналізаційна мережа і мережа водопостачання безпосередньо тут, в Івано-Франківську. Ну, все це в сукупності і приводить до тих якихось перепон, що ми не можемо на сьогоднішній день вишукати кошти або знайти якогось інвестора. Щодо відчуження цього будинку, то, за словами Ярослава Шинкарука, у Міністерстві освіти, що його власником, про це мова не йде. Водночас розповідає, що минулого року працівники міністерства збирали інформацію про об'єкти, які недоцільно використовувати. Відповідно до розпорядження обласного виконавчого комітету, цей будинок є пам'яткою архітектури з 1981 року. Начальник відділу з питань охорони культурної спадщини Володимир Ідак розповідає, що звертався до університету з проханням вимогою провести комплекс реставраційних робіт по підтриманню у належному стані, зокрема фасаду, приміщення на Шевченка, 32. Проте відповіді так і не отримали. Володимир Ідак каже, що процеси навколо цієї пам'ятки будуть контролювати, щоб зберегти будівлю у належному стані, незалежно від форми власності. Обов'язково новий власник повинен заключити охоронний договір на утримання пам'ятки належного стані. Далі розробити цю проєктно-реставраційну документацію з усіма супровідними документами, з усіма актами огляду технічного стану, дефектними актами і тому подібне, актами втрат, скласти реставраційне завдання відповідне і, власне, виготовити документацію на реставрацію об'єкту. Ну, під ту функцію, яка, в принципі, десь буде зазначена. Нагадаю, пам'ятку архітектури побудовано в 1895 року на вулиці Гординського, 10, що колись була семирічною школою для дівчат імені королеви Софії, у квітні цього року продали через аукціон за 11 мільйонів гривень. Ірина Андріїв, Дмитро Самарський, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Ну і це остання інформація у цьому випуску. Я поки прощаюсь, але вам бажаю вдалого вечора та хороших новин.